Їжа в шкільних їдальнях тепер матиме смак. Українські школярі харчуватимуться по-новому. Меню розробив відомий кулінарний експерт Євген Клопотенко. Школярів не можна годувати напівфабрикатами, прощавайте сосиски та шкідливими снеками. В буфетах не будуть продаватися чіпси. Плюс на законодавчому рівні зменшено до адекватної норми кількість солі і цукру в їжі дітей та вирішено питання спецій, завдяки чому їжа в шкільних їдальнях тепер матиме смак. Перевірила та затвердила меню Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Отже, відтепер учні під час перебування у навчальних закладах отримують змогу вживати здорову та корисну їжу, запевнили спеціалісти служби. Меню сезонне, готується на кожні 6 тижнів. Їжа відповідає усім новим стандартам дитячого харчування, які почали діяти 2021 року та новому санітарному регламенту. У розробці меню брали участь дитячі дієтологи та технологи, спеціалісти МОЗ. Воно включає рецепти, які скомбіновані в повноцінні прийоми їжі. Тож тепер школам не потрібно буде самим складати меню, адже вони матимуть готові технічні карти. Саме Держпродспоживслужба як контролюючий орган перевірятиме дотримання вимог нового санітарного регламенту та стандартів харчування навчальними закладами, повідомили в МОН. Між тим, у закладах освіти Харкова система здорового харчування вже давно працює, каже директорка департаменту освіти мерії Ольга Деменко. А на тарілках у їдальні тепер майже немає недоїдків. Одна зі страв – рожева картопля з рибними нагетсами. На смак, кажуть діти, така сама, але їсти цікавіше. А з 1 січня 2021-го меню було переглянуто та доопрацьовано у відповідності до нових, затверджених стандартів якості. Коштує такий обід 30 гривень. При цьому 40% вартості харчування компенсується за рахунок міського бюджету. Крім того, у Харкові більш ніж 50 тисяч школярів перших четвертих класів харчуються безкоштовно. На обід для кожного учня початкових класів з міського бюджету виділяється 14 гривень на день. Експерти розповідають, що розробкою нового шкільного меню займались упродовж 3 років. І результат того вартий. Тижневі меню для шкіл полегшать роботу кухарів та вирішать проблему безграмотно скомбінованої та одноманітної їжі в харчуванні школярів. Яна Біляєва, Євген Клочко, Харківські Звісті.